Прокидайтеся з нами! Доброго ранку! Доброго ранку всім, хто прокинувся в таку рань, як і ми, в 7 ранку. Встав з свого ліжка, підійшов до телевізора, вмикнув телевізор. Хто сказав, що встав? До речі, так. Є така чарівна штучка, як пульт. Ну, перед тим, як починати свою роботу, треба пройтися, треба прогулятися по кімнаті, якось розім'яти свої м'язи і потім вже приступати до перегляду карпатського ранку, тому що в нас дуже весело, в нас дуже активно. Я думаю, що всі, хто буде нас дивитися, будуть аж вставати з ліжка. Ми сьогодні, правда, без повітряних кулюк, але це нічого, є ми, повітряних кулюк не потрібно, ми якби і без них справляємося. Ну, сьогодні у нас вже зовсім інший день, день середа, день... 13 травня, червня. Я цей тиждень дуже плутаю дати і дні, і чомусь місяці навіть. Ти десь загубилась в просторі, часі, десь не зрозуміло, де. Ну, по відчуттях літо вже почалось в мене давно, тому що давно вже потепліло, давно вже можна було засмагати, і того в мене, напевно, такий якась прострація від часу. Я далека від нього. Ну, замітно. Отож, варто також, як і завжди, розказати, які гості сьогодні будуть у нашій студії. Сьогодні це буде Наталія Захарова, голова правління громадської організації «Інвест», із Сергієм Гумініловичем, так? Так, і сьогодні ми будемо з ними говорити про освіту і досвід колег наших із Америки, яка освіта там у них, і що вони цікавого розказали нашим освітянам, і що наші освітяни дізналися від них. Також ми вчора завітали з Юлею на дуже цікаву подію, яка відбувалася в Івано-Франківську, до речі, так і майже в самому центрі міста. Називається вона «Latte Art Battle», і саме з організаторкою цього заходу сьогодні поспілкуємось тут в ефірі. Так, не пропускають. Я сподіваюся, що нам ще принесуть кави, тому що вчора ми кому чай, але вчора ми на цьому заході мали можливість посмакувати дуже смачну каву, тому що захід був присвячений власне каві. Так, тому не чай. Ну, але зараз не кава, зараз, як завжди, музика в нашому ефірі. Приймаємо порцію цього позитиву музичного з нотками і насолоджуємося.
Хоч Юлія Лорд співала про 8 секунд, у нас, на щастя, не 8 секунд, а цілих 2 години ефіру. Прямого, так? Так, де ми можемо заряджатись позитивом, розмовляти, щось цікаве дізнаватися для себе, ну і, звичайно, просто сміятися, щиро сміятися. Як завжди традиційно, саме зараз, після музичного кліпу, після того, як зарядилися таким музичною частинкою, такою енергетичною, в нас веселий календарний день. От. Який? У нас сьогодні день маленької подорожі. Я можу подорожувати до тебе на диван. Можу трішки вище. Ну, маленька так маленька, ні? Маленька, ніхто не, як так, ніхто не уточнював, чи на 2 кроки, чи там на 2 кілометри. Так, можна дійсно просто подорожувати до себе в садок, можна подорожувати в іншу кімнату, а можна зробити цю подорож трішечки більшою і просто пройтися незнайомою якоюсь вулицею, але головне не заблукати. А якщо заблукаєш? Ну, то ще цікавіше, ти вмієш. Поблукаєш, поблукаєш, так і знайдеш вихід. Сьогодні є інтернет, сьогодні є телефон. Ну так, але ми з тобою в ефірі маємо можливість тільки подорожувати одна до одної максимум. Давай до мене чуть-чуть. Підсувай ближче. Ну, мені... І там добре. Там вистачить того, що це ти забила. Я до тебе підповзла чуть-чуть. Так, і тому сьогодні ми пропонуємо все-таки дійсно щось зробити, пов'язане з подорожами. Десь кудись пройтися, десь кудись щось дізнатися, можливо, для себе нове. Ми з Мар'яною, оскільки далеко не можемо піти, то ми будемо сидіти тут і будемо робити що? Подорожувати з локації на локацію. І подорожувати, і цим самим робити, напевно, руханку, подорожуючи. Хоч якось компенсувати. Так, я буду пересідати на пуф, ти будеш пересідати на диван, і так туди-сюди, туди-сюди. Буде така собі пробіжка ранкова в нас. Ну добре, але всім зараз серйозно робимо руханку разом із нами. Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам декілька ранкових вправ, з якими ви проснетесь і будете активними і бадьорими на протязі всього дня. Повторюйте за нами. Починаємо піднімати колінко, носочок тягнемо. І потім починаємо зводити руки над головою. Щоб ліктики і коліна в нас цілий день були рухливими. Тепер починаємо ножку випрямляти вперед і чуть-чуть підсідаємо. Не забувайте дихати і завжди м'язи тримаємо в напрузі, щоб пресики були красивими і підтягнутими. П'яточкою до сіднички, полегеньку починаємо і з кожним разом все активніше. І починаємо бігти. І додаємо руки вперед. Молодці. Легенько крокуємо. Додаємо руки в сторони, руки напружені. Чуть-чуть походили, покрокували. І тепер починаємо рух ногою в сторону. Працюємо зовнішньою поверхнею бедра. І тепер додаємо руки на рівні плеча. Ножку піднімаємо і видих. Тепер трошечки вище. Молодці, чуть-чуть крокуємо на п'яточку і руки в сторони. Міняємо ножки по черзі. Пресики тримаємо. І тепер руки додаємо догори.
Тепер step touch. І додаємо руки вгору. В ліктику повністю випрямляємо. Ще трошечки. І тепер в сторони. Тепер п'яточкою до сіднички і по черзі міняємо руки. Додаємо темпу. Так само продовжимо п'яточкою до сіднички. І через сторони зводимо руки. Руки в кулачках. Тепер попрацюємо над сідничними м'язами, ножки на ширині плечей. І починаємо присідати. Стараємось присідати так, щоб коліна не заходили за носочки, були під кутом 90 градусів. Вдих і нагору встаємо, видих. Сіднички відводимо якомога далі. Тепер присідаємо в плієє, носочки в різні сторони. Присідаємо і нагору видих. Працюємо з внутрішньою і зовнішньою стороною бедра. Легенько крокуємо. Легенький біг на місці і починаємо викидувати ножку вперед. Всі ми улюблена дитяча вправа. Закінчуємо. Крокуємо, відпочиваємо. Глибоко вдихаємо, видих, вдих, видих, ще. Всі великі молодці, дякую, що були з нами. До зустрічі! Розпочинається літо. А з літом розпочинаються відпустки. А з відпустками розпочинається відпочинок. А з відпочинком розпочинаються ті самі подорожі. Довгий вступ. Я старалась. Неочікуваний навіть для мене. Куди ти плануєш поїхати в свою відпустку? Якраз у зв'язку із тим веселокалендарним днем, день маленької подорожі, ми вирішили поговорити про куди. Поговорити про те, куди можна поїхати собі відпочивати. Я думаю, що відпустку – це голосно сказано. Бо... А відпустки не буду? Ні. Якби про те, що на 2-3 дні поїхав би. Якось не складається так, що в думках тебе поїхав, наприклад, в Карпати десь. Тому що ми хочемо говорити про Карпати зараз. Так на 2 тижні. Ну чому ні? Береш сумки, береш пакети, береш рюкзак і йдеш в Карпати. Нема проблем. Я в Карпатах, не знаю, як це, я вже тут. До речі, так. У мене якраз поряд з горами. Хочеться розказати, так, помандрувати нашими наймальовничішими куточками нашого Закарпаття, відвідати якісь цікаві прямо тут в ефірі місця, куди можна поїхати влітку, де влітку надзвичайно красиво. Ми все не скажемо. Все не розкажемо. Ми, напевно, цілий ефір присвятили. Три місця. Скажемо, правда? Три. Розпочнемо із Яремчі, яке всі прекрасно знають. Напевно, дуже багато хто любить. Передгір'я Карпати, якраз це наше місто Яремче. Якраз, не знаю, можна взяти собі зручне житло, там, напевно, такого то виберу. Так, до речі, відпочити. Яремче дійсно дуже багато всяких котеджів і готелів. А можна взяти просто і на якесь наметове містечко собі розкласти, там також є багато територій для цього. Дешево, але дуже круто.
Тому що ти взагалі не платиш нічого. Так, і можеш воз'єднатися з природою, чути цілу ніч, як пташки щось там цвірінькають. Є також в місті водоспад Пробій, стежка Довбуша, що якраз і приваблює всіх туристів, і не тільки туристів. І джерела вод, найцілющих вод є, ну не знаю, наскільки там вони цілющі, але те, що вони чисті. Я не перевіряла. Тобто ми не даємо гарантії. Але все одно це краща вода, ніж та, яка тече з наших кранів. Ну, 100% що краще. Якби спорити не буду. Так, тому якщо вам набридла як мінімум наша міська вода, то можете поїхати хоча б за водою в гори. Наступне місто у нас в списку Рахів. У місті є гірськолижна траса, що підлаштована для новачків. Ну, я не думаю, не знаю, як це можливо влітку, але в загальному, так. Там, я думаю, крім цього, є також чим зайнятися. Ну і також Рахів це ж Гуцульщина, тому всі, хто не знайомий або хоче познайомитися, або недостатньо йому інформації ту, яку хоче ми маємо в місті. Хоче вивчити мову ще одну. Так, то якраз можуть їхати у Рахів. І знайомитися з гуцульською культурою, щось накупити для себе цікавого, таке як ліжники, щось з овечих матеріалів, не пригадати, бринза. Я бачу, ти просто зараз починаєш пригадувати, що там такого цікавого є гуцульського. Ну, багато гуцульського є, насправді, що можна придбати, купити, самому навіть зробити в певній мірі. Так, і там так само є де відпочити, зупинитися, я думаю, це також не проблема. Тим більше, що Рахів межує вже з Румунією. Це ще цікавіше. Це дуже цікаво. І ще останнє місце, про яке хочемо сьогодні згадати, це Манявський водоспад. Наша одногрупниця десь там жила. Так, ми багато чули від неї про Манявський водоспад, але ми там з Мар'яною бачили не її були. В неї на фотографіях біля нього. Так, до речі, так. Особисто не було. І ще цікаво, що Манявський водоспад – це місце, воно не наскільки поширене для туристів, як от Яремче чи той самий Рахів. Туристи там є, але їх не в такій великій мірі багато, як в інших містах. Тому що не дуже всі знають, наскільки мірі. Так, відповідно, як це жорстоко не звучить, але Манявський водоспад, він ще не наскільки зіпсований туристами, як інші міста. Ну, кажу те, що є. Найкращі природні місця – це ті, де не ступала людська нога. Так, в Маняві вступала, але не так багато. Тому всі, хто любить водоспади, ну, звичайно, там водоспад, він не такий, як Ніагарський, але він все одно дуже мальовничий, дуже красивий, і фотографії, які потім викладати в Інстаграм хочеться, дуже гарні вийдуть. Можна і на Фейсбук. Можна і на Фейсбук. Або і на інші соцмережі. У нас надалі якраз підготовлена рубрика «Слово». Тому пропонуємо переглянути, що ж цікавого сьогодні будемо вивчати, з якої мови і що саме. От мені вже самі цікаво, бо я, якщо чесно, не знаю. До речі, рубрику «Слово» нам підготували колеги із Харкова. Варілюсь, іманунна маритає. Єс цемвелем мергаястани марякалакум, Єревану. Дерманук гасакум, менг циногнерев, телапохвелен капрелю Україна. Доброе утро. Меня зовут Мариетта. Я родилась в столице Армении, Ереван. Еще ребенком я переехала в Украину. Меня поразила гостеприимность украинцев и необычайной красоты природа. Ребенком я мечтала работать журналистом. Именно здесь, в Харькове, я окончила Харьковский национальный университет имени Каразина. Училась на журналиста. Моя мечта сбылась. Сегодня я главный редактор нашей газеты, газеты армянской общины «Канч». Мое самое любимое утро – воскресное. Оно начинается с молитвы в армянской церкви. Потом мы собираемся в нашей общине, где учим свой родной язык, литературу, историю и культуру. Также мы изучаем свои народные танцы. В армянской общине есть танцевальный коллектив «Ансамбль Армения». Мы не просто коллектив. Мы маленькая семья большого народа. Мы представляем в городе Харькове, в Украине и даже за границей свой народ. И делаем это с гордостью. Доброе утро! Варілюсь! Я забула, у мене ж є чайок. Мені навіть пані режисерка... Рогалик. От, я згадую зранку, як же ж воно називається? Рогалик принесла. Давай, їж, можеш в ефірі навіть. Дозволяєш? Так, звичайно, я вже свій з'їла. Ні, дійсно, дуже дякуємо за рогалики. Я не знаю, хто чим снідає. Ти чим снідаєш, до речі? Чаєм. Просто.
З м'яти. Чаєм з м'яти. Коли веду ефіри, чай з м'яти і все. І от чай в студії. Ну, добре. Будеш сьогодні снідати рогалики. Так, то ти мене вже грузила цими питаннями. Будь ласка, більше. Закидай, ти пам'ятаєш той ефір? Ми говорили про правильний сніданок, про те, що можна. І виявилося, що ти неправильно снідаєш. Правильно я снідаю. Правильно. Чай зняти – це не сніданок. Ні, це цей тиждень тільки. Ну, добре. А так, то дійсно треба снідати гарно, ситно. Так, щоб потім бути цілий день бадьорий. І, так, і обідати можна навіть пізніше, коли ти гарно, ситно поснідати. Кажуть, що можна не повечеряти, а от поснідати дуже треба. Так, обідати вже трішки менше, а можна не вечеряти, як там, вечерю віддавай ворогу. Не знаю, кому? Ми вечеряємо, ми гарно вечеряємо, ми нікому свою вечерю не віддаємо, насправді, як не круті. Я так точно. Ми взагалі-то ми не про їду мали говорити, але нічого страшного. А різниця? Зранку можна про все, що душа бажає. Так, у нас є рубрика «Цей день в історії». Сьогодні, 13 червня, я вже так ближче до середини ефіру стараюся запам'ятовувати, яке сьогодні число, який сьогодні день. Нагадай номер телефону. До речі. Я навіть його не знаю, тому я й не нагадаю. Могла не признаватись. Ах ти. Я завжди кажу, чесно, я не знаю, я не можу його вивчити. Ну, 67-550-2050. Телефонуйте, задавайте питання, спілкуйтеся з нами. Ми будемо відповідати на все, що будемо знати і не знати. А особливо дзвоніть, коли є гості в студії. Так, тим більше, що в нас сьогодні гостей буде достатньо, тому тем буде багато, цікавих. Телефонуйте, щось кажіть, передавайте привіти, якщо навіть хочете. Можете привіт нам передавати, Карпатському ранку, своїм близьким, мамі, кум, брату. Передавати нам не треба, якщо до нас додзвоняться, то вже привітаються самі. Так. А далі у нас рубрика «Цей день в історії», підготовлена Богданом Кучером, нашим колегою. Тому дивимося, що відбувалося в історії протягом 13 червня. Протягом років 13 років. Років, так, я це мала до вас. Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього. Події і факти. 13 червня в Естонії, Латвії, Литві – день вшанування жертв комуністичних репресій. Після підписання таємної угоди між Німеччиною та СРСР, так званий пакт Молотова-Рібентропа, території Естонії, Латвії, Литви потрапили у сфери впливу Радянського Союзу. 16 червня 1940 року Радянський Союз надіслав ноти Латвії та Естонії із звинуваченням у порушенні договорів про взаємодопомогу та агресивних намірах. 17 червня до Латвії та Естонії введено радянські війська. 21 червня створено новий уряд Естонії на чолі з Вересом. Склад кабінету узгоджувався з радянським представником Ждановим. 21 липня 1940 року відбулися засідання новообраних парламентів Литви, Латвії, Естонії, учасники яких проголосили радянську владу в республіках і звернулися до Верховної Ради СРСР з прохання про прийняття до складу Союзу РСР. В ніч з 13 на 14 червня 1941 року на окупованих СРСР країнах Балтії почалися масові депортації громадян до Сибіру. 13 червня – день одного з чотирьох великих щорічних ярмарків у міжвоєнному Станиславові. 12-13 червня 1937 року на святі Франка у Хриплені польська поліція заарештувала промовців та хор. 13 червня 1974 року за ухвалою ЮНЕСКО у світі широко відзначали сторіччя з дня народження Марка Черемшини. У ювілейні дні уснятині в скверику поблизу музею було відкрито пам'ятник Марку Черемшині. 13 червня 1998 року Коломиїв відвідав патріарх Київський і всієї України Руси Української православної церкви Київського патріархату Філарет. 13 червня 2014 року ректором Івано-Франківської духовної семінарії став отець доктор Олесь Каськів. Постаті і долі. 13 червня 1874 року в селі Кобаки на Косівщині народився Марко Черемшина, справжнє ім'я Іван Юрійович Семенюк. Український письменник і громадський діяч, адвокат, доктор права, автор оповідань про життя галицьких селян.
Вчився у Коломийській гімназії, працював адвокатським помічником у Делятині, а з 1912 року адвокатом у Снятині, де активно займався громадсько-політичною, літературною і культурно-просвітницькою роботою. Під час Першої світової війни мешкав у рідному селі Кобаках, а по її закінченню повернувся у Снятин, де прожив до кінця життя. 13 червня 1893 року – день народження Дмитра Рудика, репресованого письменника, літературознавця і журналіста, родом із села Стрільче Городенківського району, навчався у Коломийській гімназії. 13 червня 1964 року народилася Надія Дичка, поетеса з Долини, лауреатка обласної премії імені Василя Стефаника, авторка збірок «Дорога», «Зимові лелеки», «Війду в храм», «Пора півоній», «Між злом і світлом», книг для дітей «Золота хмаринка», «Абетка та казки». Народилася Надія Дичка у Підмихалі Калуського району, а ще вона автор багатьох поезій, на яку створено дуже багато цікавих і неповторних пісень. 13 червня 1945 року народився Михайло Костів, український скульптор, родом із села Курчунок Рогатинського району. Основні творчі напрямки – сакральне мистецтво і пластика у стилі модернізму та сюрреалізму. На все вам добре, будьте здорові, з Богом! Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього. Що дізналась? Що дізналась? Я вже не про то думаю. Гаразд, давай. Як сказала наша пані режисерка, погода сьогодні зла. Чому? Я дивилась зранку в інтернеті. Показала, що сьогодні буде сонечко. Але погода зла, тому що завтра буде дощ. І сьогодні захмарилось, затуманилось. Сьогодні вже не зла, завтра буде зла. Вона зла, тому що вона дуже перемінлива. Вона, мені здається, щось нас не злюбила. То дощ, то сонце, то плюс 30, то плюс 15. Та воно і літо. На те воно от літо. Воно так завжди. Літо має бути стабільне. Хай, ще липень не прийшов. Що буде в липні? Ну, що вже буде в липні? Завжди. Ні, я сподіваюся, що буде приємно так, щоб люди не притомніли в транспорті. Але якщо так говорити, не говорити, одним словом, краще подивитись по факту, яка то буде погода, не слухати нас, тому що ми не спеціалісти в цій галузі. Так, тому дивимося погоду, а після погоди Мар'яна Басалега розкаже нам цікаві новини цього дня. Погода на 13 червня від ЮА «Карпати». В Івано-Франківську зранку хмарно. Температура повітря 20 градусів тепла. Вологість 80%. Вітер північно-західний зі швидкістю 4 метри за секунду. Атмосферний тиск 732 міліметри ртутного стовпчика. Вдень хмарно. Температура повітря 26 градусів тепла. Вологість повітря 52%. Атмосферний тиск 731 міліметр ртутного стовпчика. Вночі ясно. Температура повітря 23 градуси тепла. Вологість 74%. Вітер північний зі швидкістю 1 метр за секунду. В області. Зранку температура повітря коливатиметься від 19 до 22 градусів тепла. Вологість 74%. Атмосферний тиск 724 міліметри ртутного стовпчика. Вдень температура повітря від 24 до 26 градусів тепла. Вологість 58%. Вітер північно-східний 1-2 метри за секунду. Вночі малохмарно. Температура повітря від 21 до 23 градусів тепла. Вологість 76%. Атмосферний тиск 724 міліметри ртутного стовпчика. У високогір'ї Карпат. Зранку малохмарно. Температура повітря 20 градусів тепла. Вітер південно-західний 3 метри за секунду. Атмосферний тиск 679 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість 78%. Вдень можливий дощ. Температура повітря 20 градусів тепла. Вітер південно-західний 1 метр за секунду. Атмосферний тиск 679 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість 78%.
Вночі малохмарно. Температура повітря 18 градусів тепла. Вітер південно-західний 1 метр за секунду. Атмосферний тиск 679 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість 91%. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі. Створюємо кооперативи, розвиваємо село. Агрохолдинг «Мрія» підтримує кооперативний рух на селі. Завдяки цьому сотні людей знайшли роботу та мають гідний заробіток. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Студії Мар'яна Басалига, вітаю. Міжнародний фестиваль «Порто-Франко» стартує в Івано-Франківську і триватиме до 17 червня. Вже сьогодні у рамках фестивалю о 18-й годині в Івано-Франківському облмуздрамтеатрі відбудеться «Performance of Magic» австрійського хореографа Сімона Майера. Performance is called «O Magic». Це вистава, яка називається «O Magic». На ній буде 5 людей на сцені. Це барабанщик, це я як співак. Я не хочу багато розповідати, бо це буде сюрприз. На сцені буде присутня техніка, яка теж є сюрпризом, але, наприклад, буде робот. Це гурт з людьми та роботами, де буде жива музика, танці та велике світлове шоу. Студентка магістратури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Тетяна Гарда стала призеркою міжнародного конкурсу студентських наукових робіт з економіки. Робота Тетяни на міжнародному конкурсі стала третьою, поступивши студентам із Іспанії та Київського економічного університету. Тема моєї роботи була моделювання процесів і оцінки аналізу соціально-економічного розвитку регіону та визначення асиметрії. Оцінювали сталий розвиток регіонів на прикладі 5 областей Західної України. Це було на прикладі Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької та Закарпатської області. Також ми визначили рівень асиметрії в цій роботі, і сама робота була прикладена на англійській мові. Це є досить цілеспрямована, розумна, ерудована студентка, одна з найкращих, вже, мабуть, випускниць спеціальності економіка, економічна кібернетика. От. Ну, це дитина, яка володіє англійською мовою, яка здатна, скажімо, самостійно вирішувати поставлені перед нею наукові задачі. Перформанс під назвою «Чисто культурний» провели вчора в Івано-Франківську біля пам'ятника Руській трійці. Учасники акції виступили проти засмічення довколишнього середовища. Там побував мій колега Василь Скрипка. Ідея полягає в тому, щоб показати два світи – культурний і поп-культурний. Тобто поп-культура, вона як культура в ніякому сенсі для людини нічого не значить, бо вона нічим не збагачує нашу душу. А культура, вона щось вище. Коли навіть читаєте зарубіжні вірші чи літературу, якісь піднесення, відчувається, ніби чоловік, який жив 1000 чи там 100-200 років тому, з вами спілкується через цю літературу. Це і є культура. Сльоза гаряча, копиться, торкається. Наше місто – це наш дім, і воно засмічено, значить, ми не дуже підпадаємо під гарного хазяїна. Відповідно, хочемо підняти рівень людей, думки їхньої, що якщо вони будуть думати про Франківськ, не про місто, а про дім, вони, мабуть, я так думаю, почнуть прибирати, принаймні, хоча б за собою. Багато сварок і багато нервів. Ще більше недомовок і дрібниці, знову я з тобою стерба!
Ми провели таку аналогію засмічення навколишнього середовища, починаючи засмічення навколишнього середовища нашого міста, краю, України, планети Земля, яке веде, і провели таку аналогію до засмічення нашої свідомості, культури. Засмічуючи довколишнє середовище, ми таким самим вбиваємо от і головне – нашу духовність. Учасники перформансу «Чистокультурний» залишили неподалік пам'ятнику «Руській трійці» плакати, на яких закликають франківців не засмічувати навколишнє середовище. Василь Скрипка, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8-й годині. Мар'яна тільки тепер помітила, що в нас папороть у студії. А Юля замітила, каже така мені, вона ще в нас цвіте. Ви не знали, що папороть цвіте? Це брешуть? Брешуть, що не цвіте? Кажуть, що тільки на Івана Купала. Ні, в неї вдома зацвіла, от вона принесла. Ви бачите, відповідно листочок такий, і квіточка до цього така довга, така сама похожа. В карпатському ранку, можливо, все, навіть папороть починає квітнути. Ні, насправді це, щоб на нас потім не наговорювали, що, о Боже, які дівчата нерозумні, в них папороть цвіте, ну що ви таке? Ні, насправді це два окремих зовсім, дві окремі рослинки, які ще в мене ростуть одна від одної дуже далеко. Так, папороть і дзвіночки. Ну, гарно поєднались, нам сподобалося. Непогано, я тобі скажу, так, дійсно, непогано. Так, у нас є ще одна рубрика, рубрика від наших колег, колег із Закарпаття. Колеги наші дуже відважні, тому що вони поспілкувалися із учасниками фаєр-шоу. А фаєр-шоу – це що? Це коли ну, оці вогняні штуки такі крутять ними. Ну, я також не можу нічого пояснити. Збоку я знаю, як воно виглядає. Це дуже виглядає круто, але насправді мені здається, що це небезпечно. Це ж граєшся з вогнем. Так. В прямому розумінні. В прямому, дійсно. Сенсі цього слова. Геніальні слова. Ну, насправді, нам збоку воно дуже виглядає емоційно, дуже красиво, але самі учасники, що вони про це думають? Як вони відчувають? Що вони відчувають? Чи не бояться вони? Наскільки вони поладнали з вогнем? І чи взагалі поладнали? Чи вогонь дійсно став їхнім другом? Чи це і далі небезпека? Одним словом, про все це дізнаєтеся із рубрики «Знай наших», яку, ще раз нагадую, підготували наші колеги із Харкова. Фаєр-шоу – видовищне і яскраве, захоплююче і небезпечне. Та для багатьох слово «небезпечний» означає швидше такий, що викликає адреналін, а не наражає на реальну небезпеку. Місце, де завершуються оплески глядачів і починаються будні артистів. Сьогодні говоримо про закулісся фаєр-шоу. Це Катерина Дмитрощук. Дівчина успішно розвивається у напрямку вогняного мистецтва 7 років. Щоденні тренування, фізична підготовка і постійний пошук ідей. Катя переконана, любов до вогню треба доводити. У нас був якби спільний кружок, і він ще тоді не називався Fire Life, а тоді ми називалися Мечом Оріона. Ми вчили середньовічні танці. До нас приїжджала дівчинка, яка вчила нас цих танців, і в неї були пої, це такий інструмент, який крутять цепочки з м'ячиком, і там були на ньому стрічки різнокольорові. Мені дуже сподобалося. Я така, о, стрічки, стрічки. Я взяла, ну, перший раз їх тоді якби вдягла тільки і почала щось спробувати. Там логічно, що в мене нічого не вийшло. Але от так дівчинка як приїжджала, показувала нам танці, ну, показувала нам якась такі цікаві штуки. Але життя фаєрщика – це не лише виступи і захоплені глядачі. Це відповідальність, в першу чергу, за власне життя і безпеку глядачів. Треба обов'язково дотримуватись техніки безпеки,
на будь-яких виступах, на будь-яких покрутонах. Тобто, коли збираються пайщики, завжди є технік, який контролює, який тушить. Він має з собою завжди вогнегасник, мокрі тряпки. Тобто, обов'язково, щоб людина... І обов'язково 100% має бути аптечка. Перше, що для дівчат, головне не користуватися лаками. Тому що і сухими шампунями, які дуже класно горять. Тобто, і перше, що треба, ну, це обов'язково просто зав'язати волосся. Ну, до хлопців, я не думаю, що вони користуються якимись лаками. Якщо вони, наприклад, плюють вогнем, тобто це називається брізінг, то бризом не треба мати великої борди. Тобто бороду, і вони обробляють, якщо щось, бороду вазеліном. А це Сергій Порицький, сценічне ім'я Зерх, артист вогняного жанру, рекордсмен Книги рекордів Гіннеса. Його успішна вогняна кар'єра кілька років тому могла завершитись. Під час номеру випари керосину потрапили артисту в легені. Після цього він був госпіталізований з двосторонньою пневмонією і кілька місяців проходив складну реабілітацію. Саме з цієї історії сьогодні Зерх розпочинає кожен майстер-клас. Хоче пояснити молодим і амбітним артистам, яку небезпеку приховує людська необережність. Його виступи щоразу відпрацьованіші, а підготовка до виходу на сцену триває близько 15 хвилин. Перша моя серйозна травма була, коли мені дали реквізит, яким я не мала крутити. Тобто це були на той момент біяла. Це такі, тобто, і я біяла, мене в той момент не крутила. Це інструмент з п'ятьма фітілями, тобто як має форму віяла, тому і називається віяла. І я тоді ними не крутила, під час виступу мені дали як покрутити. Це було давно, це було дуже давно, це було якраз саме в початках. І я з гаршим фітілем чухнула собі око. Тобто рогівка ока була пошкоджена чуть-чуть, я все бачила, просто мені було дуже так дискомфортно. Мені захотілося вивчити саме цей реквізит краще, щоб не було таких ось казусів. Та деяким артистам необережність коштувала життя. У 2016-му всесвітньо відома артистка вогняної сцени Лінда Фаркаш під час генеральної репетиції нової програми отримує важкі опіки. За її життя лікарі боролись більше місяця, але, на жаль, врятувати дівчину не вдалося. Навіть професіонали не застраховані від небезпеки. І найбільша помилка, яку може допустити фаєрщик – втратити страх до вогню. Можна перебороти хвилювання, почувати себе відважнішим на сцені, але стати самовпевненим і у переносному значенні невразливим прирівнюється до ігор, де ризикуєте стати переможеним. Вони щоразу виходять на сцену, знаючи, що зможуть захопити глядачів. Але щоразу від перших язиків полум'я їм самим перехоплює подих. Це і є їх маленький секрет. Але нікому. Дякуємо колегам із Закарпаття, які підготували отаку екстремальну рубрику «Знай наших» про фаєр-шоу. Ну, рубрика не екстремальна, рубрика, я би сказала, швидше про екстремальну. Так. А що в нас ще цікавого є, цікавої інформації, Мар'ян? Що ми такого підготували сьогодні? Ми підготували 10, навіть ні, там немає 10, декілька, просто навіть так, скажімо, декілька фактів про тварин, з яких ми можемо посміятися, тобто не створити. Хоча й тварин, але ми про факти. З цих фактів ми можемо посміятися. Одним словом... Ну, ми впевнені, що хоча б один факт з цих всіх фактів, які ми сьогодні знайшли, викличе у вас посмішку, позитив і ще більшу любов до братів наших менших. І що? Давай. Давай. Отож, виявляється, що щури сміються, коли їх лоскочуть. Я не знаю, хто це перевіряв. Я не знаю, хто їх лоскотав. Хто їх взагалі... Може, вона одна одні одних? До речі, а можливо? А може, все-таки, ну, десь якісь дослідники все-таки це перевірили? Як ти ж думаєш, це ж факт?
Ну, але знову ж таки, є люди, які тримають вже різних тварин, не тільки там собачок і котиків, і тигрів тримають, і я впевнена, що і щурів вдома хтось як домашніх улюбленців також тримає. Чого ти ведеш? Відповідно, коли ти граєшся з ними, лоскочеш так далі, то можливо вони сміються. Я про це, що науковці наші досліджують все на світі, я думаю, що і це вони дослідили. Наступне – це павуки не можуть літати. Ну, ясно. Крил у них немає. Але якби я чула вислови про те, що тому що в них є павутенка, якби воно так здається. Візуально здається, що, та, що він ніби. Але він літає. Піднімається, він лізе. Але я тобі скажу, дуже страшно, коли він так лізе. Дуже страшно. Ой. А ще більш, знаєш, страшно, коли ти його бачиш, а потім так відвертаєшся, знов дивишся, де павук. І втрачаєш його з поля зору, і павука не бачиш, і в тебе починається шок. О Боже, де павук дівся? О Боже, він, напевно, вже десь біля мене. Ти ж не боїшся павуків, давай не починай. Ти знаєш, що таке канінг-хопнінг? Канінг-хопнінг. Уявлення немає, я навіть не повторю за тобою. Це назва змагань, які проводяться у Швеції, і ці змагання якраз суть у них в тому, що це змагання в стрибках для кроликів. Не, давай не без сумного. Ну, все придумали. Ну, ще до такого, як додумали. Що, є змагання на швидкість черепашки, поки швидше долізуть. Ти не чула про це? Мені здається, це експлуатація тварин. Тому давай не про це. Я впевнена, що на цих кроликів кладуть ставки. Тому це не дуже чесно і це правильно. А може там просто так? А може морквичку їм дають, як подарунок, хто як виграш. Далі про дельфінів. О, це цікавіше. Так, і виявляється, дельфіни дають одне одному імена. Так вони розрізняють одне одного, і коли хочуть покликати свого друга чи подругу, вони називають їх по імені. Це ж класно. Не даремно кажуть, що дельфіни дуже розумні. До речі, так. Наступні. Пуффіни. Якщо я правильно сказала. Це не пуфік. Ні. Це рід морських птахів. І вони, виявляється, роблять свої будинки на обривах і навіть облаштовують там кімнату для свого туалету. Дуже культурно. Розумні пташки. Тваринки, дуже. Та, пташки. Пташки. Так. Пуфіни. Пуфіни. Як десертик звучить. А мені звучить, як багато пуфів. Пуфіни. Наступне. Вчені довели, що корови дають більше молока, як думаєте, коли? Коли слухають музику. Особливо Моцарта. Як ви одночасно сказали. От дайте коровам послухати Моцарта. І буде дуже смачне молоко. І більше. І головне, його буде більше. Так. Я собі уявляю, коли от багато корів, ферма якась так далі, і на всю колонках. Ферму Моцарт. Ну, не в навушниках ж корови будуть їх слухати, правильно? Ну, звичайно. Хоча, може, так ще так, більше активно. Я загубилась у нашому списку. Устриці. Ага. Давай про устриці. Устриці можуть змінювати свою стать залежно від того, з ким на той момент їм краще спарюватися. Я ще такого її універсальності не чула. Зручно, я вам скажу, зручно. Нічого, так вони придумали. Немає що додати більше. Все. Ти собі почала це уявляти? Я просто прочитала. Так, японські макаки грають в сніжки для розваг. Вони також люблять розважатися. Цікаво, ну, вони дивимо? Тільки між собою грають? Чи це такі мавпочки, якщо що. Так, починають грати з людьми. Отак хтось так, іде, хтось їм не сподобався, вони так ні, пах, я пах думаю... його сніжками. Нічого, таке ж це ж можливо. Ні, не уявляю. Давай, останнє вже, напевно. А, ну і це таке просто як факт, нічого смішного, в принципі. От найближчі родичі слона – це землерики. Як не дивно, бо все-таки який слон, а яка землерийка. Тобто слон це такий. Не знаю, що слон, в них спільного. А землерийка це така землерийка. Якби ще в землерийки хоча б був довгий хобот, я би ще зрозуміла. Ну, але в землерийки навіть його нема. Там нас на екрані, до речі, зараз показували. Так, землерийку. Так. Ну, ось такі цікаві факти. Я думаю, що таких фактів ще є дуже багато, і ми ще в ефірі, напевно, неодноразово. Не порізуємо ще щось таке. Та. Ну, не ти йде. Знаєш, тварини більше дивують, ніж люди чомусь. Тобто людина людиною, ну що цікаво. Ні, люди теж можуть дивувати, але сьогодні не про це. Сьогодні ще про щось дуже смачне. Я цю страву особисто дуже люблю. Страва не з тварин. Це нормально. Вона не з тварин. Вона з рослини. Зразу для всіх вегетаріанців. Так, а точніше з картоплі. Будемо готувати страву картопля по-селянськи. Ти любиш? Так. І я обожнюю. Я картоплю по-селянськи. Тому дивимося, як її правильно приготувати, щоб вона смакувала всім і була
Неймовірно ням-ням-ням. Смачною. Дивимось. Смачного ранку вам, друзі! Сьогодні у нас картопля по-селянськи. І не дивуйтеся, смажити її будемо на дискові із борони. Коли природа кличе на пікнік, ідемо до музиканта Євгена Дудника. Євгене, доброго ранку! Доброго ранку знову разом, знову ми на телеканалі «Лтава». Да? Не приключайтеся, залишайтеся разом з нами. І знову нам сьогодні буде смачно. Буде така справжня по-селянському картопелька. От ми вже підготувалися з хлопцями, почистили її тут хлопці. Тут Константин зробив такі з бороночки, таку сковороду. Ну, перш ніж розпочати її готувати, нам потрібно підготувати сковороду. Да? Беремо сальце. Розрізаю на половинку тобі, половинку мені. Да? Угу. Ріжемо сальце на невеличкі кусочки. Тоді беремо сальце і ложимо на сковорідочку. Даємо Константину лопаточку. Константин буде смажити вам картошечку сьогодні. Ну і додаємо олієчки. Вижаємо, знаєте, сало в олії. Тепер готуємо картоплю. Картопельку ми ріжемо на 4 частинки. Тобто прирізаємо так раз і отак. Ага. Шматочки такі величенькі. Шматочки будуть у нас величенькі, так. Да. Ну як длинненька картошка, то ми її можемо напополам перерізати. Картопля теж селянська. Ну то як. Власно, руч посаджена. Як от у ресторані вже готовить на картопля по-селянськи. Але там вже, знаєте, відкрию вам секрет, вони її готують заморожені картоплі і не чищені. Ми почистили її, тому що вона була гарнюсенька, красивусенька. Чим вам не ресторан? Да, ресторан. Під відкритим небом. Ресторан під відкритим небом будемо готувати. Зараз, але до картошечки ми ще ж повинні щось приготувати, так? Да? Тобто ми до картошечки ще приготуємо помідорчики гриль такі зробимо, так? Да? І будемо використовувати як і до картопельки, так і до помідорчиків гриль той соус, що ми готували в минулій програмі. Ага. І з часнику, базилік, оцет. І оцет, да. Сало ми не знімаємо, там залишається сало. Так. Да. Шкварочка буде такі шкварочки. На дискові. Картопелька вже готова, да? В тебе, в мене, тобто ми можемо її вже йти і скидати в чан, в диск. Готуємо, ще крім того, готуємо чесничок і скидаємо трішечки уголька. Віронько, як смажиться картопелька, ти подивися, бачиш? Справжня буде картопелька по-селянськи, вже підрум'януються бочечки. Уже вона буде скоро такою смачненькою. Смачнусенькою, смачнусенькою, манусенькою, манусенькою. Ми забули її трішечки підсолити. Готуємося приготувати помідорчик і гриль. Да? Беремо помідорчик і розрізаємо на три частинки. Да, оскільки помідорчики у нас дуже, вони такі водянисті, то будемо готувати їх на сіточці і викладаємо помідорку. А картопля смажиться. А картопелька смажиться, так. Да. Давай з тобою трішечки нашинкуємо петрушечки. А звідки взяли цей рецепт картоплі по-селянському? В селі? Від серця, воно до нас сидить. Від серця до серця, від картопельки до картопельки, від села до села. Так і народився рецепт нашої картопельки. По-селянськи. По-селянськи, так, да, ще трішечки перчик мій протрусимо. Висипай сюди зелень. Солим, перчим, наливаємо олійки. Помідорчики трішечки пропікаються. Чуєш, вже пішов ароматик чесничку. І тепер беремо картопельку, да? І складаємо її. Так, картошечку зібрали. Перемішуємо. Ложимо картопельку по-селянськи. Ложимо два помідорчики.
нас літо не тільки на вулиці, а й в тарілці. Виливаємо помідорчики, це на соус. Зараз будемо куштувати, що ми наготували. Євгене, дійсно, дійсно по-селянськи. Так щедро, ситно. А соус додає пікантності. Запрошуємо на картоплю. Запрошуємо всіх на картоплю. Аби приготувати такий сніданок, багато не треба. Збираємо друзів і йдемо на пікнік. На розігрітій пательні, у нашому випадкові на дисковій із борони, підсмажуємо нарізане середніми шматками сало. Доливаємо рослинну олію. Почищену картоплю розрізаємо на четверо і відправляємо на диск. Періодично перемішуємо, солимо, перчимо. Якщо ви любите часник, його можна подрібнити і відправити до картоплі за кілька хвилин до готовності. У посудині для готової картоплі перемішуємо нарізаний часник, петрушку, олію, сіль і перець і з'єднуємо із підсмаженою картоплею. До такого гарніру чудово підійдуть помідори-гриль із соусом. Нарізаємо помідори кільцями, приблизно на три частини, і смажимо на барбекю. Для соусу перемішуємо дрібно нарізані часник та базилік із оливковою олією, оцетом, чорним перцем і сіллю. Прикрашаємо наш сніданок зеленню, додаємо соус і готово! Вам повинно це сподобатися! Сьогодні ми готували картоплю по-селянськи на дискові із борони і помідори на грилі разом із Євгеном Дудником та ансамблем «Живі барабани». Ви можете готувати з нами. Надсилайте рецепти своїх фірмових страв на електронну адресу ranok.altava@ukr.net. Смачного! Я думаю, всім було цікаво. Я думаю, всі захотіли одразу їсти. Поїсти. Що ще можна зранку захотіти після того, як подивились таку рубрику про їду? Я думаю, що навіть не дивлячись таку рубрику про їду, можна хотіти вже зранку їсти. Ну, ми з Мар'яною вже б щось поїли. Правда? На жаль, нам картопельки приніс. Так. По-домашньому. Я б також не відмовилася від картоплі по-селянськи зранку, хоча це і взагалі-то їда не для сніданку, але інколи... Ага, значить, хтось їсть. Що? Я себе не обмежую ні в чому. Хочеш зранку? Обділяю. Картоплю по-селянськи? Буду, так? Так. Що ще такого незвичного їла? Все, що хочу, все собі дозволяю. Ні, по тобі незамітно. Більше по мені замітно, що я все, що собі хочу, то й дозволяю, а так? Не перегинай. Скажу по секрету всім глядачам, що якраз ти собі не дозволяєш. Ну так, до речі, дійсно так. І де що мені так хочеться зробити в ефірі, тим більше у мене є можливість це зробити. Ти подивилася, напала на мене. Ну, твої ноги дуже спокусливо хотілося полоскотати, ти не щурик. Ти не щурик, але ти також смієшся. Лоскоти маю. Від лоскотів, так. Порівняла щуриком мене. Брати наші менші. Айо, ну чого? Я чула таке про собак, але не про щурів, Юль. Про всіх тваринок так кажуть. Мені здається. Гаразд, давай не цей, не спорити. Гаразд, а у нас вже готовий ще один випуск новин, свіженький випуск новин від Мар'яни Басалеги. Тому під настрій апетиту, що, з печі, кажуть наші ще одні ведучі. Тому, Мар'янко, тобі слово. У студії Мар'яна Басалига, вітаю. Пасажири двох нічних потягів з Києва до Івано-Франківська зможуть скуштувати під час поїздки перші та другі страви, а також десерти. Коли нововведення почне діяти та скільки це коштуватиме, дізнавалися наші журналісти. Вартість одного ланчбоксу коштуватиме від 95 до 115 гривень в залежності від асортименту. Цей варіант складається із 6 позицій. Він найбюджетніший. Бульйон з грибами. Каша вівсяна, сендвіч з сирів'яленою свининою, круасан, чай облепіховий. Першими такий сервіс спробують пасажири чотирьох потягів «Укрзалізниці» – Київ-Ужгород, Київ-Маріуполь та двох потягів з Києва до Івано-Франківська. Три місяці послуга працюватиме у тестовому режимі. Впродовж цього часу його фінансуватимуть партнери.
Наше завдання – тестувати технологію декілька місяців, визначити, яка найбільш ефективна та популярна серед пасажирів, і після цього ухвалювати рішення, яку технологію ми запускаємо на все ПАТ «Укрзалізниця». Це декілька компаній. Кожна компанія, що хоче брати участь, у котрої є технологічні процеси і є пропозиції, може брати участь. Придбати страви пасажирам пропонуватимуть під час купівлі квитка або під час поїздки. Підігріти сендвічі або зробити чай адміністратор та офіціанти зможуть у сервісних купе. У потягах далекого прямування облаштують вагони-буфети. Є два офіціанти-стюарти, які будуть ходити по вагонах, пропонувати клієнтам. Кожному купе буде отаке меню представлене. Кожен клієнт зможе ознайомитися, буде номер телефону, по якому він може замовити. Івано-Франківець Михайло їде сьогодні до Києва. Каже, що така послуга була б для нього корисною. Перший раз для ДБР, для інтересу. Дякую. А далі видно було б. Ну, до 100 гривень, допустимо, якийсь там обід, то можна, в принципі, але не більше. Так. Хто його знає, як воно буде. Комплексне харчування пасажирам пропонуватимуть з 18 червня. Упродовж 3 місяців ця послуга діятиме у тестовому режимі у 4 потягах «Укрзалізниці». Серед них два напрямку Київ – Івано-Франківськ. Лідія Сердюк, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Студентка магістратури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Тетяна Гарда стала призеркою міжнародного конкурсу студентських наукових робіт з економіки. Роботи Тетяни на міжнародному конкурсі стали третіми, поступивши студентам із Іспанії та Київського економічного університету. Темою моєї роботи було моделювання процесів і оцінки аналізу соціально-економічного розвитку регіону та визначення асиметрії. Оцінювали сталий розвиток регіонів на прикладі 5 областей Західної України. Це було на прикладі Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької та Закарпатської області. Також ми визначили рівень асиметрії в цій роботі, і сама робота була прикладена на англійській мові. Це є досить цілеспрямована, розумна, ерудована студентка, одна з найкращих, вже, мабуть, випускниць спеціальності економіка, економічна кібернетика. От. Ну, це дитина, яка володіє англійською мовою, яка здатна, скажімо, самостійно вирішувати поставлені перед нею наукові задачі. Міжнародний фестиваль «Порто-Франко» стартує в Івано-Франківську і триватиме до 17 червня. Вже сьогодні у рамках фестивалю о 18-й годині в Івано-Франківському облмуздрамтеатрі відбудеться перформанс «О Меджік» австрійського хореографа Сімона Майера. Це вистава, яка називається «Oh Magic». На ній буде 5 людей на сцені. Це барабанщик, це я як співак. Я не хочу багато розповідати, бо це буде сюрприз. На сцені буде присутня техніка, яка теж є сюрпризом, але, наприклад, буде робот. Це гурт з людьми та роботами, де буде жива музика, танці та велике світлове шоу. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. Тож, Мар'яно, як ти почуваєшся? Все добре? Все останнім часом було добре? Немає ніяких проблем? Які в тебе емоції від карпатського ранку? На перевершення. Сьогодні в нас тут прийом психотерапевт. Психолога. У неліцензованого. А, і все. Не можеш повріяти. Ну, мене завжди у фільмах оце дивувало, чому вони лягають, чому вони отак виглядають, якось так цікаво і там сидить. Як? Щоб тобі було зручно, щоб ти розслабилась, щоб ти змогла розказати про все, що тобі наболіло. У напруженій ситуації, коли ти напружено будеш сидіти, навіть чи знаходитися, тобі буде напружено фізично себе почувати, психологічно ти не розкажеш людині нічого. Тому треба лягати. Так. Сідати зручно, лягати, просто зручно сидіти. Чого психолог не лягає біля клієнта? Йому це не потрібно. Чому? Зразу така, я лежу, ти лежиш, все розказуємо. Він прийшов зі своїм. Психолог клієнту розповідає, клієнт психологу щось цікаво, пацієнт. Так, фантазуємо.
Зараз не про психологів, насправді могли подумати наші глядачі, що щось зараз буде, певно, пов'язано з психологією. Та ні, то ми просто так. Ні. Стартує Порто-Франко. Сьогодні вже стартує, завтра офіційне відкриття, фестиваль, якого чекають, багато насправді чекає франківців, і не тільки франківців. Ми також чекаємо. Ми чекаємо і довго вже чекаємо про Порто-Франко. Почали говорити, мені здається, ще десь півроку назад, можливо, і раніше. А можливо, ще минулого Порто-Франко вже говорили про Порто-Франко 2018. Рік. Так. Нарешті він тебе вже... там так дзвонить, чирікає. Що тебе чирікає? Гості наші чирікають. Чирікають, щебечуть, так? Щебечуть, даються знати наші гості. Але ми і далі про Порто-Франко. На Порто-Франко стандартно, зазвичай, з'їжджаються усі творчі люди, ну, можливо, не всі, але багато творчих людей з усіх усюд, і в тому числі з-за кордону. Вони везуть в Івано-Франківськ щось абсолютно нове, якийсь новий погляд на мистецтво, везуть нове мистецтво, сучасне мистецтво, яке інколи дуже складно відрізнити. Щось таке, що франківчани ще не бачили. До речі, так. І сьогодні ввечері буде відбуватися точно щось таке, що франківчани не бачили. Та як і цілий фестиваль, там буде постійно щось таке. Але от наша колега Наталія Цепліцька поспілкувалась із режисером з Австрії. Сімоном Майером. Угу. І він щось буде таке робити на сцені. Ну, він розкаже, що буде робити балет. Балет, так, але ну, складно давай пояснити. Не, так, так, це, можливо, це дуже багато. Можливо, Наталя Цепліцька допоможе нам зрозуміти, що ж вони таке будуть робити, так, як вони при цьому будуть виглядати, тому що це родзинка їхнього виступу. Тому давайте вже просто зараз дізнаватись. Доброго ранку, Карпатський ранок. Ми зараз знаходимося поблизу драмтеатру. Власне, біля мене знаходиться Сімон, який привіз з Австрії такий дуже цікавий перформанс «О Меджик». І зараз ми детальніше дізнаємось про нього. Вітаю. Hello. Вітаю. About your visit. Yes. Будь ласка, розкажи про свій перформанс. А що ти хочеш знати? What you want to know? Що це має бути? What this will be? What this will be? Це буде мікс концерту, перформансу і великого шоу. На сцені будуть люди, кожен з яких матиме свою роль. Хтось танцювальну, а хтось музичну, із застосуванням новітніх технологій. Це будуть роботи, такий собі спільний перформанс людей з машинами. Скільки людей буде задіяно на сцені? Це буде 4 людини, які глядачі зможуть побачити, і один персонаж, якого не буде видно. Наскільки відомо, артисти виступатимуть без одягу, чи так це? Час від часу ми будемо одягнуті, іноді без нього. Що ви своєю постановкою хочете сказати глядачам? Я хочу сказати, приходьте на шоу. Коли відбудеться шоу? Воно відбудеться сьогодні о 18:00 тут, у цьому театрі. Ви вперше в цьому місті в Україні і на цьому фестивалі? Так, я вперше. Які емоції переживаєш? Те, що я побачив на сьогодні, мені дуже сподобалося. Мене оточують хороші люди. Я мав роботу в центрі міста і бачив багатьох людей, які теж працювали. І я вражений від того, які вони працюють. А як ти думаєш, глядачі сприймуть виставу? Чи людям сподобається? Я думаю, вони полюблять виставу і зненавидять її. І твої побажання для наших телеглядачів? Що ж я можу сказати? Я був би дуже вдячний, якби ви завітали на виставу. Я буду радий вас там зустріти, особливо на обговоренні після шоу. І побачити насправді, хто ви є і чи вам сподобалося шоу. Дуже дякую тобі. А я нагадую, це «Карпатський ранок». Залишайтесь з нами і відвідайте перформанс-виставу «О Меджик». Нарешті ми з Мар'яною дочекалися вже перших гостей цього ефіру. А я, до речі, нагадую, що в нас є номер телефону 067-550-2050. Ви можете телефонувати, задавати питання нашим гостям. Наталія Захарова. Сергій Гумінілович, правильно все? Гумінілович. Гумінілович, от, вибачте, ми перепитую. Вітаємо вас у студії. Доброго дня. Добрий ранок.
Хочеться перш за все сказати, по якій тематиці ви сьогодні до нас прийшли. Справа в тому, що 6-7 червня в місті Калуш за участі представників корпусу миру та учителів Калуша і Калузького району відбувалась така собі цікава неконференція «Нова українська школа. Досвід колег із США та України». Тому будемо спілкуватися на цю тему. Отож, перш за все хочеться ще почати. Знаємо, що доїхали до нас з форс-мажорами. Ви такі молодці, все добре. Так, спіймали цвяха по дорозі, але все нормально, встигли до вас. Аж не віриться. Це дуже тішить. Та тут якраз про командну роботу і про те, що було на конференції, тому що це так само була командна робота, коли підключаються всі люди і якось це все вирішується. То так от воно у нас. Ми так живемо. Ну, такий світ. Все добре. Добре, що все добре. Тому розповідайте перш за все, що таке ви організували і чому це називається не конференція. Ну, насправді, напевно, всі вже давно це знають і про нову українську школу, і вже цілий рік про це говориться. Вчителі в шоці, батьки в шоці, діти в шоці від цього всього, тому що всі хочуть якоїсь нової школи, всі хочуть бути так, як у Фінляндії або в Америці, але ми живемо в Україні. Тому от з наших реаліях треба робити з нашої школи те, щоб, ну, щоб вона дійсно стала на рівень з такими європейськими школами, до яких ми прагнемо. І дійти до того рівня. Чому, власне, це була не конференція? Тому що ми звикли до конференцій. А ми звикли до того, що хтось стає на трибуну і розказує про те, як повинно тепер бути. Як ми будемо далі жити найближчі там рік, два, три, а тим більше в освіті. В освіті це взагалі дуже важко. А формат не конференції якраз добрий тим, тому що люди спілкуються між собою, вони діляться тим, що вони знають, і кожен дає від себе те, що він вже вміє робити, і він добре знає, як це відбувається. Тому, власне, це відбувалось в форматі не конференції, це було таких 4 блоки, на яких люди обмінювалися знаннями. І, власне, чого ми зібрали таку велику команду, і це дуже була різна команда. Це були представники Корпусу миру, це були представники американського посольства, це були калужські бізнесмени, це дуже важливо. Насправді про це, ну, треба буде, я думаю, багато говорити, тому що це перший раз в Калуші, коли бізнес підтримав щось таке, ну, то, що не стосується грошей, а то, що стосується чогось такого, як майбутнє. Тобто ми планували про те, що буде відбуватися через 5 років, через 10 років, ким стануть наші діти, де вони будуть. Тому цей формат дуже цікавий, і ми дуже раді, що ми його провели, і ми дуже раді, власне, що це відбулося. А чого, власне, підприємці підтримали, то Сергій розкаже краще. Так, до речі, от питання, тому що бізнесмени не отримали як такого, вклали гроші, але не отримали фінансового фідбеку. Ну, пані Наталя сама сказала, що це вперше таке, так, так. Чому вони так вирішили? Ну, насправді, тут був як особистий інтерес, бо всіх, в когось є малі діти, в когось вже внуки є. Ось, і діти або підуть до школи, або вчаться в школі, і постоїть питання, щоб діти отримали ту освіту, яка їм дасть допоможе їм в подальшому житті бути ефективними, конкурентними і успішними. І виходячи з цих реалій, що зараз є, ну, дуже наша освіта має один великий недолік. Ми вчимо все, ми вчимо багато, але ми просто напихаємо дитину знаннями, а саме основне критичне мислення – якась комунікація, лідерські навики. Оці речі, на жаль, ми вважаємо, що це тільки природньо набуте, а навпаки, їх треба розвивати в першу чергу. А прочитати формулу в довіднику, повірте мені, дитина зможе, їй треба просто навчити вчитися. Оце основне завдання, на мою думку, має бути в школі, тому що світ настільки швидко міняється, що футурологи вважають, що ближчим часом і одної професії на все життя буде замало. Доведеться, можливо, 2, а то й 3 рази переучуватися під час свого життя на нові професії. Наскільки швидко все буде змінюватися. І тому ми розуміємо, що треба зараз інвестувати в освіту наших дітей. Це саме основне. Ну і, знову ж таки, інвестуючи в освіту дітей, ми інвестуємо в майбутніх своїх працівників. Тому бізнес все-таки зацікавлений. Ну так, але все-таки звучить як нова українська школа. Що саме буде нового? Що ви бачите нового в ній?
Ну, нова українська школа, власне, чому вона нова? Тому що вона говорить не про нові знання, а про нові підходи. Нова українська школа говорить про те, хоче бути такою, яка буде близька до дітей, яка буде з дітьми на рівні. Тому, власне, у нас, ну, насправді у нас дуже якісні педагоги. Ми, от, займаючись цією проблематикою деякий час і спілкуючись з вчителями з інших країн, ми бачимо, що рівень академічний наших вчителів, він є достатній. Єдине, чого нам бракує, в чому у нас є якраз, власне, така, якби, такий провал, це в спілкуванні між вчителем і учнем. Тобто вчитель знає дуже багато, але вчитель не готовий давати знання, ці знання подавати дитині на такому рівні, на якому зараз знаходяться сучасні діти. Сучасні діти, ну, ми всі знаємо, от у вас тут гаджети на столі стоять. Це є діти, які працюють з гаджетами. Вони не готові довго слухати, вони не готові багато читати. Тому, от, власне, подача цієї інформації, моменти, коли вчитель розказує дітям про те, як дістати інформацію, як нею користуватись, а найголовніше про те, як потім цю всю великий, цей от надзвичайно великий масив інформації закумулювати і направити в те русло, яке дає тобі розвиток, яке дає тобі можливість розвивати в собі саме то найкраще в собі, що ти маєш. Ну от, власне, на цьому і базувалася ця конференція. Дуже багато було занять про те, люди спілкувалися про те, як управляти класом, як стати на один рівень з дитиною, як отримати цей зворотній зв'язок, і, власне, як зацікавити дитину для того, щоб вона почала хотіти вчитися. Ну, власне, отак от цей. Академічні знання в нас є, і насправді в нас дуже хороша школа, і тут я хочу стати на захист наших вчителів, тому що в нас дійсно хороші, якісні вчителі. Єдине, що їм треба от зняти з себе цю таку коробочку, такий футлярчик, в якому вони знаходяться, і просто відкритися, віддати себе дітям. І, ну, у нас в Калуші це вдалося, і близько 100 вчителів я навіть постукаю так. Думаю, що близько 100 вчителів вони відкрили для себе цю можливість, і ми мали фідбек від них, вони казали, що це дуже круто, і ми понесемо це в свої школи. Тобто, фактично, ми охопили Калуш і Калузький район, і з кожної школи були представники вчительського складу, і зараз наступним етапом вони понесуться в свої школи, і вони будуть, якби, ці методи розказувати іншим вчителям. Ну, ми сподіваємося, що цей такий великий вибух, який відбувся, він буде розносити ці всі знання далі і буде. Але все ж таки на обмін досвідом було виділено всього 2 дні. Чи достатньо було для такої серйозної теми, для такої серйозної речі? Ну, насправді, так, це, як я говорила попередньо, про те, що головне тут захотіти вчитися. І отут задача цієї конференції була в тому, щоб вчителі зрозуміли, для чого їм треба змінюватися, чому, власне, ці зміни важливі для них. Ну, і крім того, ще тут такий є трохи, як би сказати, приземлений інтерес, тому що, власне, ми залучили до цієї співпраці ще Інститут післядипломної освіти Івано-Франківський. І ці 12 годин, які вчителі провели за навчанням, зарахувалися їм у їхню базу, по якій їх потім будуть сертифікувати, і вони будуть отримувати, ну, я можу зараз помилятися, мені здається, що 50 годин їм треба для того, щоб вони отримали нові сертифікати, відповідно, нову... 12 годин їм вже зараховують. Я не знаю, як це називається, акредитація, чи що, якийсь є цей такий термін, і вчителі банально будуть отримувати більшу зарплату. Тобто вчителі, які акредитовані, які сертифіковані по-новому, вони будуть мати кращу зарплату, і це дуже круто, насправді. Економіка рухає світом. Ви сказали, що це майже сотня вчителів, то означає, що вони були присутні на цій неконференції. Так. Яким чином ви їх залучили? Як ви скликали 100 людей? Як їх відбирали, навіть, можливо? Так, як це? Як? Вони ж не самі прийшли, правильно? Ну, а бачите, це перший раз було, тому ми заручилися підтримкою управління освіти району і міста. Так само ми їм вдячні за це, що вони до цього підключилися. І трошки це було, трошки примусово. Вони не знали добре. Бо насправді вони не дуже хотіли йти, але потім в результаті цього всього було отримано вже добрий такий, добрий фідбек. І наступний раз, коли ми будемо збиратися, то вже так, ну, такої, перепрошую, халяви більше не буде, тому, ну, так перший раз це було. А наступний раз ми будемо людей відбирати, тобто це буде конкурс, не можна буде просто так прийти собі і повчитися. А треба буде
пройти якийсь певний шлях до цього. І люди готові до цього, люди, ну, ми маємо зворотній зв'язок про те, що вони хочуть і вони будуть подаватися на ці програми. То коли планується, що буде вже от наступний? Ой, напевно, ми не будемо ще поки що про це говорити, та, тому що це, ну, це однозначно буде не в літі, тому що зараз період літній заходить, але десь наступний навчальний цей. Ми, напевно, будемо це робити, скоріше за все, тому що є така розмова, в тому числі із Інститутом післядипломної освіти, вони так само зацікавлені в тому, щоб працювали разом бізнес, вчителі і батьки. Це дуже, дуже класний формат. Ми тішимося цим форматом вже. От, до речі, як давно ви взялися за реалізацію такої нової школи, якщо так називати? Ну, чому? Тут, бачите, було, ну, почалося все з вчителів. Є така у нас наша добра подруга Софія Мацьків, зараз її нема, вона проходить практику за кордоном, тобто вона там зайнята. І вона мала таку мрію, чи як сказати, вона хотіла, щоб наша школа стала кращою. І на свій страх і ризик вона проводила щочетверга, якщо я не помиляюся, проводила курси для вчителів, які хотіли вчити англійської мови, для того, щоб у нас була така задумка, що приїдуть якісь, можливо, у нас іноземні гості, і щоб вчителі могли їх розуміти, то оця от Софія, ця от вчителька, звичайна калужська вчителька, вона педагог англійської мови, вона збирала інших вчителів, і вони нам приходили в свій вечір, в четвер, на 7 годину чи на 6, і вони вчилися англійською. І це почалося ще зимою, тобто це вже півроку триває цей от процес, поки ми до цього прийшли. Ну а до вас особисто як воно дійшло? До нас особисто? Як торкнулося вас? Ну, знаєте, ми взагалі підтримуємо будь-які ініціативи, які стосуються нашого міста. Наш лозунг, так і нашої громадської організації, ми кажемо «інвестуй в свою громаду». Тобто ми побачили оцих вчителів, які ночами ходять, збираються і вчаться, і почали це обговорювати. Почали долучатися там інші люди, наприклад, бізнесмени калужські, і отак от воно закрутилося. Так само дуже, дуже добре у нас працює представник корпусу мери Петі, пані Петі, вона в цьому плані дуже активна, і вона залучила, власне, активістів корпусу миру. Так само підключилося посольство США. І так от відбулося. А крім того, ще й підключилися не тільки це іноземні гості, а приїхали так само вчителі от Заліщиків. У нас був один спікер, у нас була вчитель Заліщиків, яка вже працює в таких програмах, яка має досвід такої праці, і вона так само була спікером. Але підключити все-таки наших українських людей, навіть з різних міст, мені здається, все одно легше, ніж торкнутися вже закордонних. Тобто як все-таки, як відреагували зразу і... Чи наскільки легко, як і з українцями, було вийти на співпрацю з американцями? Ну, ви знаєте, напевно, все-таки з українцями важче. Важче було? Важче. Та мало бути навпаки, мені здається, тобто, бо це всі тут наші. Українці, от наші, ну, така наша специфіка, ми чогось хочемо результату вже і зараз. Ну, місяць-два – це найдальший срок нашого планування, і все, що відбувається далі за межею двох місяців, це дуже важко для людей. Люди не готові в це вкладатися, і тому, ну, я дуже тішуся, що ми знайшли 8 таких людей, які готові вкладатися в щось більше. І так само, ну, я думаю, Сергій розкаже, можливо, це, що у нас тепер вже є відгуки про те, що люди хочуть долучатись. Тобто цей от, ну, це відбулося, і люди зрозуміли, що можна до таких речей долучатися. Так, ну, насправді, ми самі мало вірили, що ми це все об'єднаємося, підприємці в місті, і зможемо якось разом якусь справу зробити, бо хтось з кимось конкурує, хтось не знав ніколи, побачив перший раз на цій зініційованій зустрічі. І ми спробували, зрозуміли, що це класно. Ну, бізнес бізнесом, але всі ми люди. Так, а ну так, ми ж такі самі люди, так, так. Тому? Ось тому комунікація це дійсно приємно, коли ти з кимось щось робиш. І ще й досягаєш успіху, і що є визнання, це, ну, самооцінка, ну це хорошо. А оцінка ззовні – це ще краще, коли ти щось правильно зробив. Ну так, і коли люди заміряються між собою, що ти можеш, що ти здатен зробити, це так само дуже важливо. Тому тут виграли всі, скажімо так. Це дуже, ну, нам дуже подобається цей формат, і ми, напевно, будемо продовжувати. 100 людей – це немало.
І я собі не уявляю, як ці всі 100 людей могли погоджуватися з усім, що говорять лектори. Були якісь, виникали дискусії, що ні, от мені цей досвід не зовсім подобається, або щось неправильно. Не сперечалися, можливо, я зараз скажу як жінка, ну, може так, це, але чоловіки особливо сперечалися. На які теми? Чоловіки сперечали, особливо фізики, оці такі догматичні педагоги. Вони казали, ні, я не можу, ну, дискусія йшла про те, що дитина повинна рости над собою. В першу чергу. Її не треба порівнювати з іншими дітьми. І нам, напевно, десь так декілька хвилин один педагог фізик, він сперечався, він казав, я не можу поставити цій дитині кращу оцінку, якщо в неї вона не має тих знань. Ну, але і власне це сперечалися два чоловіки, тому що педагог, який був з Америки, він так само чоловік, і наш чоловік, і вони між собою так довго дискутували, але потім з часом вони все-таки вийшли на цей рівень. І власне оцей от чоловік-фізик, ну, напевно, дівчата, вони більш такі ширшого поняття, а чоловіки, вони більш такі вущого, і він потім був дуже переконаний, що треба це робити, і він сказав, що він буде це робити в своїй школі. Тобто є результати, і є дуже добре, що працювали різні групи, дуже добре, що працювали і чоловіки, і жінки, і взагалі було б добре, якщо б в наших школах з'явилося більше чоловіків, тому що мають бути різні підходи до навчання. Ну і так само над цим треба працювати. Наскільки взагалі цінний досвід, от зараз вже після проведеної не конференції, як ви оцінюєте той досвід, який прийшов до нас в Україну з Америки? Досвід цінний в тому, навіть для адміністрації дуже досвід цінний, тому що так само хочеться подякувати нашому директору 10-ї школи, яка, ну, там, де все це відбувалося, пані Тетяні. Вона багато на себе взяла, і організаційні ці моменти для неї так само були дуже важливі, як для адміністратора, оскільки школи тепер переходять в самостійне плавання, і кожний директор це фактично, якби, ну, він підприємець, можна так назвати, тому що він повинен зібрати такий викладацький склад і так зацікавити батьків, які би захотіли віддати свою дитину, власне, в ту школу. Тому оці от підходи сучасні, європейські, американські, вони дуже важливі. Вони важливі як для академічних знань, як для психології, так само і для менеджменту шкільного. Тому тут ми зачепили дуже багато всяких різних аспектів, як це все відбувається. Зміни такі, бачу, нормальні у нас відбуваються з темпом в Україні щодо всього. Зараз ми говоримо, зокрема, про освіту. Я тут просто сиджу і ще собі згадала, ми ж зовсім нещодавно говорили ще про останній дзвоник, де була піднята тема також про зміни проведення останнього і першого дзвоника, це відмінили лінійку. До речі, знаю, що у вас було і дискусії, якісь ви також в сторінці Facebook публікували. Як ви особисто ставитесь до таких ще змін форматних, які не мають ніякого відношення до освіти, до надання знань, але вони все одно впливають на життя і життя учнів, тому що вони беруть участь у цій лінійці? Ну, я особисто ставлюсь до цього негативно, але, ну, тобто мені здається, що цього взагалі не потрібно. Мусить бути якесь свято, і тому формат пікніків, формат якихось там фестивалів, це дуже класні формати для того, щоб закінчувати шкільне життя. І, власне, в 10-й школі якраз і відбувся такий, якби, свого роду фестиваль. Вони проводили Дні Європи, так звані, і кожен клас він представляв якусь країну. Ну, так, перший раз це було трошки так ще шороховато воно виглядало, але в загальному формат дуже класний і дуже добре, що школи виявляють бажання щось по-інакшому робити. Тому ми радіємо, що наші школи змінюються і сподіваємося, наступного року це буде ще крутіше. І добре, що вже виходять оці всі лінійки, промови, оці всі такі нудні для дітей, коли діти падають просто на сонці, вмлівають. Дай Боже, це все буде змінюватися. Ну, не святі горшки ліплять, це все роблять люди, тому ми думаємо, що все буде добре. Дуже дякуємо вам, що завітали до нас. Ми говорили про нову школу, як Калуш починає змінювати якісь певні уявлення про освіту. Я нагадую, що в нас в гостях була Наталія Захарова, голова правління громадського об'єднання «Інвест», та Сергій Гумінілович. Ні, неправильно. Гумінілович. Ось так. Директор ТОВНЕД груп «Калуш». Ми дуже дякуємо вам, що прийшли, а далі в нас випуск новин. We'll be right back.
У студії Мар'яна Басалега, вітаю. На Прикарпатті в Дністрі знайшли тіло чоловіка. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту облдержадміністрації. 12 червня о 14:07 в Городенківському районі у селі Раковець місцевим населенням в річці Дністер було виявлено тіло 46-річного жителя села Замостя Вижницького району Чернівецької області, йдеться в повідомленні. Працівники поліції витягнули тіло на берег. Причину смерті встановлюють. Пасажири двох нічних потягів з Києва до Івано-Франківська зможуть скуштувати під час поїздки перші та другі страви, а також десерти. Коли нововведення почне діяти та скільки це коштуватиме, дізнавалися наші журналісти. Вартість одного ланчбоксу коштуватиме від 95 до 115 гривень в залежності від асортименту. Цей варіант складається із 6 позицій. Він найбюджетніший. Бульйон з грибами, каша рівсяна. Сендвіч з сирів'яленою свининою, круасан, чай облепіховий. Першими такий сервіс спробують пасажири чотирьох потягів «Укрзалізниці» – Київ-Ужгород, Київ-Маріуполь та двох потягів з Києва до Івано-Франківська. Три місяці послуга працюватиме у тестовому режимі. Впродовж цього часу його фінансуватимуть партнери. Наше завдання – тестувати технологію декілька місяців, визначити, яка найбільш ефективна та популярна серед пасажирів, і після цього ухвалювати рішення, яку технологію ми запускаємо на все ПАТ «Укрзалізниця». Це декілька компаній. Кожна компанія, що хоче брати участь, у котрої є технологічні процеси і є пропозиції, може брати участь. Придбати страви пасажирам пропонуватимуть під час купівлі квитка або під час поїздки. Підігріти сендвічі або зробити чай адміністратор та офіціанти зможуть у сервісних купе. У потягах далекого прямування облаштують вагони-буфети. Є два офіціанти-стюарти, які будуть ходити по вагонах, пропонувати клієнтам. Кожному купе буде отаке меню представлене. Кожен клієнт зможе ознайомитися, буде номер телефону, по якому він може замовити. Івано-Франківець Михайло їде сьогодні до Києва. Каже, що така послуга була б для нього корисною. Перший раз для ДБР інтересу. Дякую. Далі видно було би. Ну, до 100 гривень, допустимо, якийсь там обід, то можна, в принципі, але не більше, так. Хто його знає, як воно буде. Комплексне харчування пасажирам пропонуватимуть з 18 червня. Упродовж трьох місяців ця послуга діятиме у тестовому режимі у чотирьох потягах «Укрзалізниці». Серед них два напрямку Київ – Івано-Франківськ. Лідія Сердюк, Роман Булелик, UA Карпати. Студентка магістратури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Тетяна Гарда стала призеркою міжнародного конкурсу студентських наукових робіт з економіки. Робота Тетяни на міжнародному конкурсі стала третьою, поступивши студентам із Іспанії та Київського економічного університету. Темою моєї роботи було моделювання процесів і оцінки аналізу соціально-економічного розвитку регіону та визначення асиметрії. Оцінювали сталий розвиток регіонів на прикладі 5 областей Західної України. Це було на прикладі Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької та Закарпатської області. Також ми визначили рівень асиметрії в цій роботі, і сама робота була прикладена на англійській мові. Це є досить цілеспрямована, розумна, ерудована студентка, одна з найкращих, вже, мабуть, випускниць спеціальності економіка, економічна кібернетика. От. Ну, це дитина, яка володіє англійською мовою, яка здатна, скажімо, самостійно вирішувати поставлені перед нею наукові задачі. Міжнародний фестиваль «Порто-Франко» стартує в Івано-Франківську і триватиме до 17 червня. Вже сьогодні у рамках фестивалю о 18 годині в Івано-Франківському облмуздрамтеатрі відбудеться перформанс «О Меджік» австрійського хореографа Сімона Майера. Performance is called «О Меджік». Це вистава, яка називається «Oh Magic». На ній буде 5 людей на сцені. Це барабанщик, це я як співак. Я не хочу багато розповідати, бо це буде сюрприз. На сцені буде присутня техніка, яка теж є сюрпризом, але, наприклад, буде робот. Це гурт з людьми та роботами, де буде жива музика, танці та велике світлове шоу. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30.
Ну що ж, а ми вже знову після новин, які підготувала Мар'яна Басалега у студії. У нас вже чудовий гість, гостя, навіть так сказати. Так, і я радісно представляю всім Анастасію Соляник, організаторку Латарт Батлу. Це вже третій чемпіонат у Франківську по, як ще раз кажу, Латарт Пітчер Кінг. Так. От. Вітаємо. Всі вітаємо. Думають, що таке пітчер? Це така штучка, якою вливають молоком. Ага. Ось така. А, так суть же в тому, спеціальний... щоб попинці малювати. Зрозуміло. Суть в тому, щоб пінкою малювати в каві. А, пінкою малювати. Так, тобто ви збиваєте молоко до такої густої-густої піни, як ніби вона, як вершки, дуже однорідна, без бульбашок, і тоді в каву вливаєте молоко. Ви так розповідаєте, щоб відчуття, що ви це робите? Ви не тільки організатор? Ні, я не вмію. Я хотіла, власне, запросити суддю, щоб він малює бульдогів, тризуби. Він художник, і він вміє застосовувати різні техніки, тому що класична, яка народилася в Італії, це вливання саме просто з стакану. От потім вже стакани стали складніші, і їх стали називати пітчери. А потім американець в 19 столітті, він приїхав в Італію, побачив, як малюють італійці, і вирішив там, тим замотивувався, і вирішив теж в Америку привезти цю культуру. Ну, а чому ж ми зібралися? Зібралися тому, що у нас чемпіонат у Івано-Франківську. Так. І він був вчора і сьогодні. Ну, виходить, що перший день чемпіонату вже позаду. Поділіться враженнями та підсумками. Це був конкурс «Сьогодні навчання». Вчора було дуже насичено, було 34 учасники, і вони були з 8 міст України, з усіх міст, і Київ, Львів, Хмельницьк, Полтава, Харків, тобто і Черкаси, люди, і Івано-Франківськ. В Івано-Франківську було 8 учасників. В фінал двоє учасників прийшли зі Львова, Андрій Склянчук і Анатолій Коростильов. І вони малювали три малюнки, дуже складні, але вони молодці. Тобто там була техніка, можна було не тільки пітчером малювати, а й ну, як зубочисткою, паличкою або кисточкою, будь-чим. Враження класні, тому що це народ так активує, баристи місцеві підтягуються, вони дивляться, як виглядає національний рівень малюнку на капучино. Сьогодні ми робимо абсолютно безкоштовне навчання для всіх бажаючих бариста, і ми роздрукували плакати, запросили всі місцеві кав'ярні, щоб вони прийшли на навчання. Тому що чим ну, ми їмо очима, так? І чим гарніше буде те, що ми їмо або п'ємо, тим нам всім буде приємніше. А чому спочатку не навчання були? Можливо, ви баристи, ті, що робили, брали участь в конкурсі, бо щось підучилися. Ну, вони приїжджають, вони так нервуються, в них усіх так руки трусяться. Вони одразу хочуть до справи, до машини. У нас цього року машини були з Києва, Gemini компанія їх нам надала. Це компанія, яка на національний чемпіонат дає техніку. Тобто техніка дуже класна, дуже багато хто з хлопців не бачили взагалі цієї машини ніколи, тому що вона дуже класна. Вікторія Ардуїна називається. І, відповідно, ясно, що вони всі дуже були схвильовані. Перше, що вони хотіли, це відтренуватися, потім відзмагатися, а потім випити. Тобто окремо організовували тренування для всіх учасників, а це їх було 34. Як це? Коли вони встигли? Коли це тренування вже відбувалося? Власне, в цьому був основний челендж цього року, тому що минулих років, 2 роки, ми починали в 8-й, закінчували в 23-й годині. А цього року ми почали в 8:30 і закінчили в 6-й. Чому? Тому що нам вдалося. Ми попросили партнера Gemini дати нам 2 машини. І на одній машині вони тренувалися, а на іншій через годину вони виступали. Ми склали паралельні адженди, дуже чітко прописали, хто за ким виступає. І в кожного був чіткий регламент, 10 хвилин на виступи і протирання. І все, і таким чином вийшло, що 34 учасники так один за одним пройшли. Оцінювало стільки малюнок, суто малюнок, чи можливо судді потім ще й пробували, що він там міг такого щось наколотити, малюнок то гарний, але кава то не вийшла. Але суддя, мені здається, чемпіонату саме в малюнку?
Так, суть малюнку, просто малюнок оцінюється за різними параметрами. Вони не пробують, судді не пробують. Капучино виливали всі люди, випивали всі люди, які приходили. І, власне, це був теж такий фан для нас. Тому що... Ми також випили. Клас! Але ми випили там, де лебедь був. Так, там нас перше було серце і тюльпан, потім лебідь, а потім малюнок на кубіку. Тобто там такий спеціальний кубік, який викидається. Тюльпанчик називали його чи ні? Ні, там різні малюнки. Тюльпанчик один з них. Тюльпан в розету, розета в тюльпан, лебідь, шестиярусна розета. Не так просто. Так, там дуже важкі малюнки. Тобто що, кидали кубік і який малюнок випаде, то й малювали? Так, тобто підходять два учасники, суддя викидає кубік і вони, опа, оце малюємо. І все, от таким чином. Але оці малюнки, вони відомі в цілому світі? Так, звичайно, тобто вони відомі. І по-перше, їх мають всі вміти робити. Перед конкурсом ми всі ці малюнки їм показали на сторінці Фейсбуці в події, що, будь ласка, готуйтеся. Тобто вони мали ці малюнки, так, і вони. Але це вже складніший етап. Насправді, на першому етапі половину учасників відсіялись там, де серце і тюльпан малювати. І в цьому теж кайф, тому що навіть якщо бариста вміє малювати просто серце і тюльпан, це вже дуже гарно. А якщо не вміють, то вони вилітали. Тобто попереду ще складніше? Так, звичайно. Тому... Кожний етап був складніший. Ще раз нагадаю, я пам'ятаю, ви казали, але я перезабула. В фіналі що малювали? В фіналі малювали перше вортекс. Це така... це там я знаю, там... Це як вінок, етапи. Вінок на голові. 16 вливань таких, 16 пелюсточок треба зробити, так. Другий етап – це авторський малюнок. Вони малювали все, що хочуть. Так, вони мали підготувати і придумати малюнок, показати картинку, так, показати і по картинці намалювати. Відповідно, їх судили теж по тому, наскільки малюнок, який вони намалювали, відповідає тому, що вони показали. Наприклад, учасники от, власне, в півфіналі вони мали намалювати малюнок на тему Івано-Франківська. Навіть ті, хто не був у Франківську, приїхали, побачили. Це їх попередили, що вони це мають робити. Я гугл, вони собі дивляться, які там герби, зараз символіка, такий герб. Тобто, власне, були конкретні завдання намалювати там герб і вортекс, і авторський малюнок. І, власне, в авторському малюнку ти можеш себе проявити, тому що це та творчість, якої хочеться в латте-арті. Це ж арт. Так. А якщо тобі постійно задають одні й ті самі малюнки, це ж не цікаво. І третій – це було два розетти. Малюнки. Так, розетти. Це було тільки два малюнки у фіналі. Ні, три. Розетти – це вже третій. Вортекс, розетти, так. І... Такі складні назви. Мене просто тут записано. Я ж готувалася. А ти забула, що тебе пише? Та я забула взагалі просто. Самі учасники, які враження в них були? Хтось був незадоволений тим, що судді не так роблять щось? Вони, ясно, що люди розстроюються, коли вони програють, але цього року ми їм зробили сюрприз. Ми попросили наших алкогольних партнерів наливати 50 грам віскі. І люди були такі, вони були розстроєні, а потім, якби стрес зняли. Тобто, звичайно, були... метод жеребкування, тобто це все відбувається методом жеребкування. І якщо ти попадаєш в пару з сильним конкурсантом, то ти, виходить, одразу можеш вилетіти. І цього року в нас так випадково сталося, ми цього не планували, але ми зробили, крім того, що жеребкування пройшло, так, ми потім визначали темну лошадку, джокера. Тобто після кожного конкурсу, після кожного етапу, точніше, ми визначали джокера просто навмання. І так вийшло, що Андрій Склянчук, який виграв, він був джокером в другому етапі, тому що він лебедя, дивіться, там просто не можна малювати там 30 малюнків, 30 варіантів. Тобі задано лебедя, ти маєш в двох кружках намалювати і одну кружку дати суддям на розсуд. Ти не можеш декілька, дуже багато спроб робити. Тобто ти вибираєш ту, яка краще вийшла в тебе? В тебе, так, з двох. І, відповідно, буває таке, що ти хвилюєшся, руки трясуться, багато в кого вони були. І, відповідно, вони раз і погано намалювали. Насправді, технік Андрій дуже гарний і гарно малює, і він став фіналістом через те, що він в другому турі став джокером, виявляєте? Так повезло. Так, дуже повезло. Повній мірі.
Ну, молодці. Отож, перший день це було сам чемпіонат. А вже чекай, я ще хочу другий перейдеш. За судді, там вже ж надавався їм час для того, щоб вони прийняли рішення по тому, як хто намалював. Угу. І мені здається, дуже-дуже якось все швидко було. Це так, от воно в загальному у всіх і на всіх чемпіонатах отак, що там дуже не так мало часу. Не на всіх. В нас був такий формат більше фановий, щоб без табличок і без тих всіх складних речей, да, там балів, всього такого. Ми вирішили перші 4 етапи. Судді оцінювали просто там вказівкою пальцями. Так, вибирали, так, так. І дуже часто попадали, я бачила всі разом. Троє на одну. Звичайно, на одну тому роботу. Що це стандарт. Тобто, як збивається піна, яка контрастність малюнку, і вони ж досвідчені вже, вони знають, що є бенчмарком, да, що є найкращим. Цього року ми просто тільки фінал зробили по табличках і по певних критеріях, вже тоді, коли це дуже складні малюнки. І в перших 4 фіналах були маленькі кружки, тому що легкий, наприклад, сердечко намалювати. А в півфіналі-фіналі вже було 300 мл, така велика кружка, і там можна було малювати орлів, власне, малювали символ Станіславова, той герб, що ще раніше. І малювали оцей герб, який зараз. Ну, різні варіанти, але пташечок малювали дуже багато в фіналі. Ну, асоціації. Так, от авторськими малюнками переважно були такі орли, пташечки. Якщо ми тут згадали про судді, напевно, що хочеться більш детально, з яких міст вони так. були, хто саме? Головний суддя Саша Беніцький, він з Києва, і це чемпіон України з лати арт-батлу. В лати-арті, національного змагання. Руслан Карелешвілі, він з Харкова. Він експерт в еспресо, і він теж займав призові місця в чемпіонаті національному з тої категорії, з еспресо. І Діма Ленік теж з Києва, він є баристою в такао. Тобто 3 судді було, і сьогодні вони будуть викладати для учасників. Плюс ми запросили чемпіона цьогорічного в альтернативному заварюванні кави. Це як? Це такі різні методи, аеропрес, пуровер, якими заварюється кава без молока. Тобто це кава п'ється без молока, вона просто заварюється як, ну, як чорна кава, фільтр кава. Приходьте подивитись. Ви так багато знаєте, вам живете цим. А ви не думали самі стати так, щоб займатися цим? Ну, мені цікаво просто пробувати. І, власне, моя любов до кави почалася, коли я прийшла в Говорить Івано-Франківськ і замовила 3 різні еспресо, і просто попробувала їх, і відчула, що вони різні. Тобто, різна колись сорт кави. Достатньо сьорбнути трошечки, ти відчуваєш різний присмак. І коли я це попробувала, я почала більше пробувати. А як тут так? Захотілося прийти і 3 замовити і зразу попробувати? Не просто так. Я відчуваю. Власне, я хотіла зрозуміти, чи я побачу різницю, чи ні. І я познайомилася з бариста там, вони дуже дружні, взагалі такі спілкуються багато. І коли я запитала, чим відрізняється, вони кажуть, тобі треба просто попробувати. Ніяк інакше від того, щоб пробувати каву, ви не зрозумієте так і не полюбите. Так само, як, наприклад, сири з пліснєвою. Ну, тобто, поки людина не почне пробувати. Або різне вино. От треба просто пробувати. Є такі носи і такі язики, тобто є люди, які настільки рецептори свої натренували, що вони можуть відрізнити каву не просто там, чи це Бразилія, чи це Нікарагуа, а висота, на якій вирощували цю каву. Не просто плантація, а різниця в 100 метрів висоти, де вирощували цю каву. Уявляєте? Тобто мені до цього ще дуже далеко. Але ви на шляху. Ні, я до цього не прямую. Мені просто цікава ця культура. Це дуже класні, відкриті люди, життєрадісні. В нас... Так, вчора було весело. Так, так. І весь чемпіонат, він такий не такий серйозний. А всі розуміють, що це життя. Бувають помилки, бувають якісь такі штуки. Навіть, от власне, як з Андрієм вийшло, навіть дуже досвідчений бариста може зробити помилку. І це якраз проявилося на конкурсі, але потім доля все одно так зробила, що він вийшов в півфінал і в фінал. Я ще все-таки хочу закінчити вчорашній день, чекай. Добре. Адже це було ще не все. Потім мав бути дружній батл між суддями, мала бути вечірка. Так, як все це пройшло, дуже мені цікаво. Бо ми не потрапили вже на це. У нас була вечірка, і в нас навіть був виступ бренд-амбасадора від Bushmills, від цього віскі, які наливали учасників. Прийшов спеціально обучена людина, яка розказувала, як правильно пити віскі, яке поєднується з кавою. Вони зробили дуже прикольну штуку, вони
зерно зелене закупили і трохи його наситили віскі, і вийшла така кава з віскі, але натуральна, не ароматизована. А ну натуральним віскі вони його побризкали, і там вони розказували технології, як вони це зробили. У нас вчора було таке двіж. От. Сьогодні півдня ще будемо навчатися, і сьогодні в нас теж будуть сюрпризи для учасників. І всіх, хто в конкурсі брав участь, і тих, хто просто дійде з місцевих людей. Щось таке, чого саме головне, що ми робили, щоб заохотити місцевих бариста малювати, в цьому розвиватися. Тому що дійсно, якщо я, організатор конкурсу, знаю більше, ніж бариста в якійсь кав'ярні Івано-Франківська, то це якось дивно. Так, це не зовсім правильно. То треба якось піднімати цей рівень. Знаєте, ми вам дякуємо не тільки за те, що ви нас з Мар'яною надихнули наших глядачів. Ми вивчили навіть нові слова. Ми тепер знаємо. Що таке пітчер. Так. Завдяки вам. Ми знаємо, що є різні малюнки, і вони також мають навіть якісь свої назви. Дякуємо вам за це. Дякуємо за те, що організували у Франківську таке цікаве дійство для всіх шанувальників кави, і мистецтва, думаю, також. Дякую. Можна говорити. Дякуємо вам, що до нас завітали. Я нагадую нашим гостям, нашим глядачам, що гостею в нас була Анастасія Соляник, організатор Latte Art Battle в нас в Івано-Франківську. Ти забуваєшся, бо про каву думаєш, я просто кажу, що в нас зараз буде так, кліп. Відео, яке ми вчора знімали. Клас. І ми обов'язково хочемо показати всім глядачам, бо ми то говорили, але вони не уявляли, що там було, а там було дуже круто. Тому дивимося, слухаємо коментарі суддів. Учасників. Дуже вам цікаво надихнутися тією атмосферою, яка була вчора на Latte Art Battle. Захід дуже крутий вийшов, вийшло дуже багато учасників, 34 учасники, це реально дуже багато. Всі учасники досить сильні, кваліфіковані, з різних куточків України, там з Києва, зі Львова, з Херсону, Харкова. Це дуже такий вийшов загально розвиваючий конкурс. Тобто вони вийшли за межі міста, і наші так якби баристи набрали дуже багато досвіду, перейняли від других, тобто колег по цеху. Очень приятно находиться здесь, очень много участвующих, участников. Все очень на высоком уровне, это первое. Второе, приехали лучшие бариста со всей Украины, с разных областей, городов. Все очень серьезно заряжены на выступление. Уровень очень высокий. Хочется, чтобы культура дальше развивалась. Мы вообще довольны. Мы судьи, в общем, судим, все нам нравится, все классно. Классно, что это здесь, я впервые в Ивано-Франковске, так что всем привет. В общем, нереально круто. Сам чемпіонат проходить в декілька етапів, починаючи з першого, намалювати треба було базові елементи, як серце, тюльпан з трьох вливань і розету, якщо є спірний вибір між двома учасниками. Я виступав своїм колегою, і в нас якраз дійшло до спірного моменту, і за рахунок своєї розети я пройшов далі. А вже в другому етапі я малював класичний малюнок лебідь. І він в мене вийшовся гарний, але в іншого учасника також був набагато кращий. Таким чином він пройшов далі, я дійшов ще до другого туру, пролетів. А ти не засмучений? Ні, я не засмучений. Тут кожному програшу наливають 50 грам віскі, так що все дуже добре. Хочу кави. Будеш мати можливість. Надихнулась і захотіла кави. Іти і випити каву. Якраз ефір йде до свого закінчення, можна буде так. Тим більше, ми вчора там були, і ми знаємо, що кава там неймовірна, тим більше вона дуже красива. Такий гарний лебідь зверху намальований. Лебідь чи будь-що інше, що вони малювали. Я говорю про те, що ми пили, то в нас там був місяць лебідь. Ах, згадуємо так з такою ноткою вже суму за вчорашнім днем, тому що вчора дійсно ми там були і надихнулися.
Тепер давай просто скажемо, хто ж у нас був сьогодні, підсумуємо. Сьогодні було не так вже багато людей, але їх було достатньо для того, щоб гарно провести ефір. В 8-й годині до нас прибігли, прилетіли, приїхали з форс-мажорами Наталія Захарова, також пан Сергій, які розповідали нам про те, як їм вдавалося реформувати освіту в галуші. Можна сказати, навіть вдається. Тобто вдається. Вони ще в процесі цієї реформації, вони тільки зробили перші кроки, і вони поки що у них вдалі. І дуже тішить те, що вони змогли об'єднати громаду, об'єднати такі частини громади, які, здається, ну, одні з одними не дуже десь там колаборують, але їм це вдається. Оце й нас і тішить. Ну і також буквально тільки що в нашій студії була Анастасія Соляник, яка організаторка лата-арт-батлу, це вже третій чемпіонат з лата-арту в нас в Івано-Франківську. І надіємося, що наступного року знову буде, і ми на нього потрапимо. Ну, потрапимо не як барист. Так, а просто як журналісти, хоча як пан Сергій говорив в нас на ефірі, що наскільки світ іде вперед, і технології, то може і журналісти будуть вміти добре, класно варити. Так, треба вивчати різні професії, а не тільки в одному напрямку рухатися. Я думаю, що баристи б з нас вийшли. Каву ми любимо, тому баристами ми можемо стати. До наступного чемпіонату підготуємося. Як називається та людина, яка спеціалізується на приготуванні чаїв? Бачиш, а такої людини немає. А ти не знаєш, я перевірю. Я не знаю. Так, я не знаю, але барист є. Добре. А може барист і чай готує? Не знаю. Одним словом, вже не про те мова. У нас сьогодні багато, насправді, подій у Франківську. Подій, тому що в нас стартує Порто Франко. Про яке сьогодні вже згадували, ми і в новинах були. Так, ну неможливо не згадувати про Порто Франко, тому що такий фестиваль. Потужний. Ти так скупо про нього говориш. Ну тут якби не варто тут багато слів говорити, бо мені здається, кожен знає з наших мешканців, що таке Порто Франко. Треба не просто говорити. Ідіть подивіться на той Ан-2, чи як його. Як мінімум. І це все сказано. Так, але ще хочеться нагадати вам, щоб ви знали, що не варто пропускати сьогодні. Це в рамках зараз ти будеш говорити про балетера в рамках Порто Франко, так? Так, в приміщенні драмтеатру о 18-й годині буде балет «Oh Magic». Ні, мені здається, що це, походу, не буде такий балет звичайний. Такий. Це не звичайний балет, ні. Так ножки перехрестили і побігали по сцені, нічого подібного. Ні, це далеко не те. Це такий собі концерт-перформанс за участі не просто виконавців, але навіть і роботів. Вони об'єднані на сцені в такий собі магічний танок. Вони створюють новий простір для мистецьких форм і технологічних рішень. Це своєрідний світ, який втратив чітку межу між футуристичною фантазією та щоденним побутовим ритуалом. І вони, самі учасники балету, будуть не обтяжені ніякими рамками, навіть одягом. Ну так от написано, отак ти це все розказала. Ну скажіть, що не зацікавило? Ну як не зацікавило? Ну, кого не зацікавило, точно? Можливо, хтось такий і є, все одно може зацікавитись, наприклад, джазовим концертом авторської музики лауреата Греммі. Речі, це буде у першій Івано-Франківську, диригент, композитор, трубач і лауреат Греммі, як ти сказала? Так, і це все можна буде побачити в Палаці Потоцьких. І також в рамках Порто Франко. Так, звичайно, Порто Франко. А мені здається, що вже третя наша подія, яку ми сьогодні розкажемо, тобто зараз вже якраз кажу, вона не має ніякого відношення до Порто Франко. Це п'ятий тур відкритого індивідуального чемпіонату з боулінгу. Навіть не знала, що у нас в Франківську щось таке, як чемпіонат з боулінгу відбувається. Тим більше в п'яте. В п'яте вже відбувається. Початок сьогодні о 11:30 годині, тому всі шанувальники боулінгу можуть іти, відвідати, взяти участь, позмагатися. Можливо, щось навіть виграти. Два рази я грала в своєму житті. І в одному із них я два рази поспіль вибила страйк. Так. Я ж не можу. Я не впевнена, що воно так називається. Так. Добре, так це сказала. Так, ну, я сподіваюся, що кожен, хто захоче сьогодні провести час не вдома, знайде собі місце, де він його буде проводити. Проводити з позитивом, проводити з друзями. Ми з тобою точно сьогодні щось та й відвідаємо. Я сподіваюся. Дома сьогодні
Гріх сидіти, сказала Мар'яна Джерч на Карпатському ранку. Тому всі, виходьте на вулицю, відвідуйте щось цікаве для вас. Я нагадую, що з вами 2 години в прямому ефірі була Мар'яна Джерч і Юлія Март. Так, і ми бажаємо вам гарного дня і гарного початку фестивалю Порто-Франко. Па-па! Прокидайтеся з нами!